90 протоколів станом на 14-ту годину затвердила територіальна виборча комісія Дніпра. Процес прийому документації затримується через незнання нового виборчого законодавства членами дільничних комісій, говорить член територіальної виборчої комісії Андрій Гусак. Також вчора затримки виникли через проблеми в роботі єдиного електронного кабінету, куди вносять дані протоколів. Тому ТВК використовує альтернативні програми. Можливо, через велике навантаження мають ця програма певні недоліки. Ми на цю програму повністю не розраховуємо. У нас є достатньо програм, навіть звичайна програма в Excel дозволяє перевірити вірність складання протоколу про підсумки голосування на виборчих дільницях. Були затримки і власне через цю технічну проблему. Були затримки також і є ці затримки через низьку кваліфікацію членів дільничних виборчих комісій, які не можуть належним чином скласти протоколи про підсумки голосування на виборчих дільницях, оскільки, звичайно, я завжди наголошую, що, мабуть, процедура формування виборчих комісій за партійною ознакою вижила себе, і комісії мають формуватися за професійною ознакою. Це мають бути кваліфіковані люди. Голова однієї з дільничних комісій Дмитро Фурсов говорить, нове виборче законодавство для нього складне, тому під час заповнення протоколів у його виборчій комісії виникли труднощі. Проблеми були в протоколах. Це те ж саме, там не було інструкції, як все заповнювати. Там було в бюлетнях, виходить, за партію, перший квадратик, другий був за кандидата. За кандидата там були номера, перший кандидат і фамілія. Второй, и там бывало такое, что есть третий кандидат, например, пустая строка. И вот в протоколах тоже там есть пустая строка. И получается, мы не знали, ее заполнять или нет. Ніде та об этом не говорили. На уточнення відправляють більше половини протоколів, але представники ДВК виправляють помилки швидко, бо перераховувати голоси немає потреби, говорить Андрій Гусак. Помилки є елементарні. Інколи забувають просто внести в графи, де необхідно вносити інформацію, відповідну інформацію. Інколи роблять це з виправленнями, з цифр якихось певних, і ми не можемо встановити, яка саме там цифра є. Інколи затирають ті цифри коректора. Тетяна Дорошенко чекає на свою чергу 2 години. Розповідає, вперше здавати виборчу документацію приїжджала до ТВК вчора, але їй повідомили, що до неї черга дійде наступного дня. Треба було продумати заздалегідь, щоб ми вчора не тягнули сюди ці клунки, а тоді назад їх не повертали. Сьогодні це ще не той час, ми чекаємо, наша наступна черга. Члени ДВК працюють позмінно. Залишати виборчу документацію без нагляду не мають права. Вони можуть передати протоколи під охорону поліцейським на своїй дільниці або у ТВК. Але, за словами Андрія Гусака, члени комісії самостійно охороняють виборчу документацію. Яна Стойкова, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.